Громада, до неї входять 18 сіл, кожне з яких має свою історичну, етнічну, культурну колористику, свої традиції та устої. Без минулого немає майбутнього, тому наші пращури з особливою любов'ю передають від покоління до покоління культурну спадщину. Громаді існують і поважають свої історичні та культурні надбання. Громаду представляють учасники Народної грецької театральної студії «Будинку культури» імені Тамари Каци. Театр бере свій початок у 1932 році, а сьогодні входить в каталог театрів грецької діаспори світу і відіграє неоцінену роль у духовному житті цілого народу. Громаду представляють учасники грецького ансамблю «Ілюз» села Чермалик, в репертуарі якого грецькі старовинні пісні. Народний грецький фольклорний ансамбль пісні і танцю «Сартанські самоцвіти» селища Сартана, а також його танцювальна група, яка зберігає свою творчість вже понад 80 років. Сартанська громада – це спроможна, стала та дружня громада. Сила її в мешканцях, привітних і відкритих до всього світу, девіз яких – сила Сартанської громади в єдності. Сартанська селищна об'єднана громада! Вітаємо гучними оплесками!